Видом. Сукина, малярядка, аптека, убила. Аптека, убила в аптеку, успокоим. Тепер три руки мити від її. Аночки. Ти знімай. Ай! Тихо, спокійно. Ти ж прийняла. Мам, ти чогось так... Валеріаночку. Вона в мене так відбувала, а в тебе швидко. Мам, а нічого, що я ще так зблизую? Нічого? Що я зблизую? Типа отак от. Де воно? Довідко. Що він тільки не мене? Мама, рот видно. Нічого. Тихо, спокійно. Так не подобається. Де воно? Успокоїлась? Ми погнали. Погнали. Сюди. Давай. О, боже. Слетіло. Боже, мама. Давай так. Ірина, що вона робить? Буйна. Давай. Знімайся. Покажи на камеру. Привет! Привет! Її видно? Так. Привет! Я така буйна. Так. Що капець? Ну все, пока. Скажи пока всім. Дубкою. Скажи пока. Пока. Залізай. Ай, ты куда? Куда? Малень. Я с тобой буду кататься. Там будет где. Такая раскатываюсь. Такая раскатываюсь. Такая вот. Своїх серця був м'яка. І не так виживе. Не факт. Давай тут.